9 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Упродовж минулої доби російські окупанти 14 разів відкривали вогонь по позиціях наших військ. З різних видів зброї атакували Катеринівку, Піски, Мар'їнку, Гнутове та Водяне. Внаслідок обстрілів один український військовий поранений. Тричі починали бойові дії навколо хутора Вільний, що на Попаснянському напрямку. Підрозділи об'єднаних сил адекватно і гідно відповідали ворогам. За даними розвідки, за добу знищено 3 окупантів. Активізувався ворог і біля міста Щастя, що на Луганщині. Вогнем із автоматичних та станкових гранатометів бойовики намагаються прикрити застосування потужнішої зброї – мінометів. Іноді такі обстріли тривають по кілька годин. На позиціях наших армійців побувала Ірина Баглай. Місто Щастя. Звідси трохи більше як 10 кілометрів і вже окупований Луганськ. Понад рік тут артилерії майже не чули. Цю ділянку фронту вважали чи не найтихішою. Останніх 3 дня пішло загострення. Російські окупанти посеред дня відкрили вогонь по неозброєних військових. Хлопці саме розносили харчі на позиції, як раптом пролунали 2 постріли. Одного бійця поранено в ногу, іншого в живіт. Мені повідомили, що був обстріл, ну, було чуть, і що є у нас ранені. Ну, я ж як це за сумку і побігла ж на допомогу. Усупереч законам війни та міжнародним нормам бойовики не припинили стріляти, навіть розуміючи, що поранених намагаються врятувати. Під час евакуації, безпосередньо при під'їзді медичної машини, обстріли продовжувалися. Але вони вже були не прицільні, вони стріляли на вмання. Несподівану стрілянину в командуванні підрозділу пояснюють новоприбулими групами російських снайперів. І це можна судити по характеру поранення, по характеру пострілів. По характеру поранення це десь 7,62 або біля цього. І постріли з дальності 1100-1200. Це професійно підготовлені снайпера. Бійців вдалося врятувати, вони у шпиталі. Наступного дня агресія бойовиків переросла вже в 3-годинний бій. Найманці обстрілювали позиції військових з мінометів та автоматичних гранатометів. Випустили до 300 гранат, приглушуючи виходи 15 мін. Під час розриву гранати з АГС вони робили постріл мінометами для того, щоб пригасити виходи, скажімо так, мінометів, для того, щоб замаскувати позиції цих мінометів. Цього разу бійців не зачепило. Били бойовики з району Веселої гори з 3 мінометів, які добре приховує ландшафт. Піхотинці придушили вогонь ворога і кажуть, до можливих проривів готові. У нас є досвідчені гранатометники з великим досвідом. У нас є запас, от посмотрите, гостинців, так сказати, і вдоль, тут як по прямой, вся техніка, любая вражеська, буде остановлена. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Луганської області. Новини, телеканал Інтер. Українські сапери перемогли на військових змаганнях у Канаді. Вони показали найкращий результат серед команд із 20 країн світу. Головне завдання – на швидкість відшукати та знешкодити різні види вибухівок, а ще розмінувати нашпиговане знаряддями авто і за допомогою робота знищити умовну міну. Змагання саперів у світі влаштовують щороку. Українці беруть у них участь уперше. І вже сьогодні команда учасників АТО відлітає до Сполучених Штатів, щоб представити Україну у 43-му марафоні морської піхоти США. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Наші співвітчизники вже двічі долучалися до цих перегонів. Від України були армійці, які зазнали поранень в АТО та пройшли курси лікування і відновлення. Цьогоріч у команді 9 військовослужбовців, 5 з них долатимуть повний марафон на 42 кілометри, решта – дистанцію на 10 кілометрів. В одній зі шкіл Харкова вчителі прилюдно принизили шестикласницю, батьки якої не здають гроші на так звані шкільні потреби. А однокласники знімали знущання на телефони. Чим закінчилася історія, Світлана Шукера розповість. Учениця 6-го Б Діана Андронова розповідає, у п'ятницю на останньому уроці класний керівник занесла величезний торт. Це був сюрприз до закінчення чверті. Вчителька розрізала торт, а голова батьківського комітету Наталя Толяренко розливала сік. І коли учителька дійшла до мене, вона сказала, я не можу тобі налити, тому що тобі торт не положен, тому що твої батьки не здавали гроші на
сладкий стол. Піти додому дівчинці також не дозволили. Змусили сидіти і дивитися, як інші їдять торт. Я заплакала. Потім мальчики з моєго ряду, хто сидів ближче ко мені, ті почали мене знімати. А ті, які були на інших рядах, вони почали сміятися. Мама Діани розповідає, в неї грошей саме на цей стіл ніхто не просив. А на так звані шкільні потреби батьки не здають принципово. 50 гривень тільки за сладкий стіл. Кожен місяць. Нас 32 чоловіка і якби 1600 місяць – це, я думаю, прилічна сума. Обурені батьки написали заяву в управління освіти. Та розголосу цей випадок набув через ось цей пост у групі «Батьки СОС». Вчитель інформатики цієї школи пропонував обговорити, як розрулити ситуацію із обуреною мамою. Після цього у школі скликали термінові батьківські збори. Голова батьківського комітету Наталя Толяренко перед батьками Діани вибачається. Я как мама прошу прощения у родителей Дианы. Я поступила, может быть, нетолерантно. Батьки Діани обурюються, чому у фінансові розбірки залучили дитину. Скажіть, будь ласка, ви можете ці питання не рішати з дитином? І не говорити йому, що а подзвонити о родителям. А що я должна дітям відповідати? Розкажіть мені, пожалуйста. Позвоніть, пожалуйста, родителям. Ну ви ж не дзвоните мені. Керівництво школи запевняє, у момент, коли голова батьківського комітету принижувала дівчинку, класний керівник вийшла з кабінету. Якщо б вона була і присутствувала там, я думаю, що такої б ситуації не було. Втім, пізніше з'ясувалося, що мама з батьківського комітету теж учитель, має ще й інше місце роботи – викладач педагогічного вузу, доцент. Виговор обов'язково директору, яка допустила, що це. Класний руководитель, їй об'явлено, це вже наша компетенція, їй об'явлено виговор, і вона відсторонена від класного руководства. Після батьківських зборів клас поділився на два табори – тих, хто підтримує Діану, і тих, хто вважає, що правда на боці вчителів. Деякі навіть надсилають на телефони родини образливі повідомлення. Та є й інші приклади. На репетицію театрального гуртка небайдужі харків'яни принесли Діані торт із написом «Віру себе, добро завжди перемагає». Дівчина розрізала і поділила його на всіх. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». Пожежу на артскладах під Ічнею ліквідовано. Про це напередодні ввечері повідомили в ДСНС. Сьогодні о 3-й ночі над військовим арсеналом відкрили повітряний простір. Також відновили рух автомобілів прилеглими автошляхами і графік потягів. Із наступного понеділка діти повернуться до навчання в школах. Нагадаю, вибухи на складах Міноборони на Чернігівщині сталися 9 жовтня. Пожежа тривала кілька днів, ніхто не постраждав. Із довколишніх населених пунктів евакуювали 19 тисяч людей. Основною причиною детонації боєприпасів силовики назвали диверсію. На Черкащині лікар-хабарник поновився на роботі. Торік у травні він вимагав від бійця АТО 75 тисяч гривень за оформлення інвалідності. Здирника спіймали і затримали, але вже за кілька днів медик виніс за себе заставу, а з вересня дістав право повернутися на посаду. Як таке можливо? Дізнавався Станіслав Кухарчук. Ветерани АТО зібрались під Городищенською реалікарною не на процедури. Прийшли, аби зустріти голову районної ЛКК Бориса Беззубого. Всі у медичних масках і з цифрами. Суму, яку він потребував від нашого побратима, і ми цим хочемо символізацію, що ми не хочемо заразитися цією корупцією. Гроші лікар вимагав у Романа Воронцова. Після служби в АТО у чоловіка дався в знаки давній перелом хребта. Лікар пообіцяв допомогти чоловікові отримати статус інваліда. Кажу, ну як, в мене ж ось явне все. МРТ пройдено в Черкас, в обласних, голова ВКК нашої. Він каже, тебе там не вистачає. Я кажу, що? Ну, спочатку, каже, треба грошики. Роман погодився на оборудку, але повідомив про це СБУ. З метою конспірації 16 травня минулого року лікар призначив зустріч на території ось цієї автостанції на виїзді з Городища. Далі все відбувалося за кращими традиціями детективної історії. Роман підсів до нього в автомобілі, поклав бардачок пакунок із поміченими грошима. Потім спрацювали співробітники СБУ.
Про затримання лікаря написав навіть генпрокурор і виклав фотографії на своїй сторінці у Фейсбуці. Та буквально за кілька днів Бориса Беззубого суд відпустив під заставу в 112 тисяч гривень. Відтоді щодва місяці прокуратура подає клопотання про відсторонення Беззубого від посади. Строк останнього сплив 3 вересня, і лікар з'явився на роботі. Повз пікетувальників пройшов мовчки. Замість нього до бійців підійшов головний лікар закладу. Каже, Беззубий виходити на роботу поки що не збирається. Кожен раз ми отримали рішення суду про відсторонення. Останній раз ми навіть на ваш запит ніякого рішення немає. Судді не дали нам ніякої помоги. В обласній прокуратурі кажуть, 3 вересня суддя не з'явилась на засідання, тому лікар і отримав право повернутися на роботу. Коментувати, з яких причин, поважних чи неповажних, не відбулось судове засідання, я не можу. Фактично, дія ухвали, всі частини закінчилися. Він має право вийти офіційно на роботу. А точніше, отримає лікарняні в повному обсязі. Наступне судове засідання у справі Беззубого призначене на 1 листопада. І прокуратура знову має намір клопотати про відсторонення лікаря від посади. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Рівному масово гинуть голуби. Мертві птахи скрізь – у парках, скверах і особливо багато поблизу водойм. Містяни у паніці і намагаються з'ясувати, що це – інфекція чи справа рук людини. У ситуації розбиралась Сніжана Сидорук. Це парк в одному з мікрорайонів Рівного. Кілька днів тому на березі озера люди побачили мертвих птахів – десятки голубів. Дивіться, птахи зараз п'ють водичку, так? І які вони потім будуть прати? Які? Ужас. Ай-яй-яй-яй. Дивіться, хоче сварніку зникає. Рівнянка Ольга мешкає поблизу парку «Хімік». Тут часто гуляє з онукою. Жінка розповідає, такого мору птахів за все життя не бачила. Картиною приголомшена. Скаржиться, озеро вже давно ніхто не чистив. Вода стала каламутною і смердить. Голуби її п'ють і відразу ж падають поряд. Люди припускають, водойму хтось отруїв. Не було. Це точно хтось злинув воду? Так. Щось пустили козятись воду. У комунальному господарстві, яке опікується парком, пояснили, раніше озеро орендували підприємці, а хто тепер за нього відповідає, невідомо. Я не знаю, хто за цей ставок відповідає. Діло в тому, що, от, бачите, таблички поставили, що не можна купатися, там рибу ловити. Тут орендатори були ті, що тут лодки прокат роблять. То вони часом витягувалися водоросли, а зараз вони закрилися там. Ситуацію з голубами жителі міста активно обговорюють у соцмережах, бо так триває вже понад тиждень. Загиблих птахів бачили і на березі річки Устя, і біля житлових будинків. Біля себе, біля дому бачив. Ну, один голуб, там два, якісь лежали на дорозі. Після розголосу в соцмережах мертвих птахів таки прибрали. Утім, що саме викликало масову загибель – вірус, людська недбалість чи злочин – ще не встановили. Які точно їхньої кількості. Було відібрано 3 трупа загиблих птахів, от які ще були більш-менш в такому придатному стані, які можна було дослідити. І направили на дослідження, щоб виключити хворобу Ньюкасла, пташиний грип, отруєння і паразитарні захворювання. Результати експертиз фахівці обіцяють оприлюднити до кінця тижня. І заспокоюють, ситуація з загибелю птахів у Рівному контрольована. Та все ж радять не наближатися до озера. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Бомби, які напередодні надіслали кільком американським політикам-демократам і в офіс CNN, виявилися справжніми. За повідомленням поліції, їхня конструкція доволі примітивна. Це трубки, начинені металевими деталями із вибуховим механізмом. Бомби призначалися екс-президентові Бараку Обамі, подружжю Клінтон та колишньому генпрокурору США Еріку Холдеру. Раніше вибуховий пристрій виявили у пошті мільярдера і філантропа Джорджа Сороса. Інформація про таке саме відправлення для Дональда Трампа не підтвердилася. У Білому домі пообіцяли покарати тих, хто розіслав небезпечні пакунки. Мігранти штурмували кордон між Боснією і Хорватією. Кілька десятків вихідців із Близького Сходу намагалися прорватися крізь очеплення поліції. Люди вимагали пустити їх до Євросоюзу. Казали, що бояться замерзнути у своїх наметових таборах, чекаючи дозволу на в'їзд. У сутичках постраждали щонайменше 3 нелегалів. Щоб вгамувати розлючений натовп, боснійська влада
викликала спецпризначенців. Старий світ стане чистішим. Європарламент підтримав заборону на одноразовий пластик. Ще в травні Єврокомісія висунула пропозицію скоротити вжиток продукції зі шкідливого для довкілля матеріалу. Під заборону потрапили пластикові трубочки, ватні палички, тарілки, столові прибори тощо. Єврокомісії залишилося домовитися з усіма країнами-членами ЄС, щоб закон набув чинності. Прожити життям Фредді Меркюрі. Під таким гаслом у Лондоні відбулася прем'єра стрічки «Богемська рапсодія» про легендарного фронтмена групи «Квін». Чи сподобався фільм глядачам та з якими труднощами зіткнувся актор, що виконує головну роль? Цікавились наші журналісти. Це арена Вемблі. Саме на ній 1985 року відбувся феноменальний виступ групи «Квін», який зібрав рекордних 82 тисячі глядачів. А сьогодні на цьому ж місці зібралися глядачі та світові зірки на прем'єру фільму «Богемська рапсодія» американського кінорежисера Брайана Сінгера. Серед гостей були і першозасновники легендарної групи – барабанщик Роджер Тейлор та клавішник Брайан Мей, які вже поділилися першими враженнями. Доволі незвично дивитися на себе збоку, як і на всю групу «Квін» загалом. Уся стрічка цілковита правда. Я сподіваюся, що фільм сподобається глядачам, і вони зможуть поринути в ті часи, коли ми тільки починали свою кар'єру. Кінострічка перенесе глядача на початок 80-х років і розповість про Фредді Меркюрі, який кинув виклик стереотипам і переміг умовності для того, щоб стати найшанованішим артистом на планеті. Висвітлюються й особисті проблеми Меркюрі, зокрема, людський осуд через його орієнтацію та проблеми з уживанням наркотиків та алкоголю. Прожити життям співака погодився актор єгипетського походження Рамі Малек. Каже, у роль вживався довго, адже головна особливість фронтмена «Квін» – це його непередбачуваність як на сцені, так і у житті. Я передивився дуже багато його виступів і можу запевнити, перейняти його спонтанність було непросто. Його рухи такі непередбачувані. Мені довелося довго тренуватися, щоб хоча б трохи стати схожим на нього. Оцінив роботу Малика і клавішник групи Брайан Мей. Гра Рамі феноменальна. Він просто народжений для цієї ролі. Я начебто знову поринув у ті часи. Сам актор залишився задоволений своєю грою та відгуками критиків. І з нетерпінням чекає світової прем'єри, яка відбудеться вже 1 листопада. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Цифрове мистецтво. У США на аукціон Крістіс уперше виставили картину, створену за комп'ютерним алгоритмом. Автори просканували та обробили 15 тисяч класичних портретів 14-20 століть. Їхні полотно, запевняють, не повторює жодного, лише взяло найтиповіші риси. Стартова ціна лоту – 10 тисяч доларів. Тим часом критики вже дискутують, чи можна вважати цю картину витвором мистецтва та як штучний інтелект вплине на майбутнє мистецького світу. Такі найцікавіші новини на цю годину. Більше розкажемо вже о 12-й. Тоді побачимося. Приємного ранку.